Навчально-виховний комплекс номер 38 – це школа та дитячий садок у селищі Горького, що у Тернівському районі. Нині директор, а колись і учениця цього НВК Тетяна Багоцька показує своє господарство та нарікає – усі побутові клопоти на власних плечах. Держава нічим не підтримує. Лишається сподіватися на допомогу небайдужих. І з масштабними проектами звертаються до депутатів. Наразі комплекс змінюється на очах. В облаштуванні закладу допомагає народний депутат України Костянтин Павлов. Садочок на 50 місць вже повністю відремонтований. Дійшла черга й до школи. Нардеп запевнив, місто змушено взяли на себе оплату комунальних платежів, шкіл, садочків, фінансування заробітної плати технічних працівників і повне утримання матеріально-технічної бази. Проте й розвиток освітніх закладів не залишиться без підтримки. Как ни странно, посчитали правильным нынешние правители государства, Кабинет министров Украины и правящая коалиция обрезать полностью финансирование на города, районы на территории всей Украины. Учитывая то, что нам в последнее время все сложнее и сложнее возвращать, выбивать деньги, те, которые криворожские предприятия, криворожские жители заплатили в государственный бюджет, возвращать их на Кривой Рог, нет никаких сомнений в том, что моя депутатская субвенция, которую мне удалось выбить в последнее время, должна быть использована именно на помощь системе образования. Навчається тут нині трохи більше 200 юних криворіжців. За словами нардепа, розпочнуть облаштування з ремонту даху, який вже кілька років протікає, аби учням та педагогам стало комфортніше у стінах рідної школи, а згодом була можливість приступити до внутрішніх робіт. У селищі радіють позитивним зрушенням, адже школа здавна культурно-просвітницький центр не лише для мешканців Горького, але й навколишніх сіл. Наш навчальний заклад ввійшов в дію 1 вересня 1936 року. До 1941 року школа функціонувала з величезною кількістю учнів з навколишніх сіл. Їх привозили до сусідів, до знайомих, знімали їм квартири, тому що це була єдина загальноосвітня школа на цьому мікрорайоні. У навчальному закладі кажуть, 1 вересня готуються зустріти близько 30 першачків, і потенціал у селищі є й на майбутнє. Позитивних змін дочекалися не лише у 38-й школі. У 106-й відкриють клуб науково-технічної творчості, ремонтуватимуть ще 2 школи та гімназію. Юлія Стахальська, Артемій Мельник. Цей день.